Діти мали унікальну можливість попрацювати із запорізькими професійними артистами і отримати від них чимало корисних порад. Всі вони знадобляться їм у житті, аби в майбутньому досягати успіхів. А ще участь у фестивалі допоможе хлопчикам і дівчаткам стати упевненими в собі та цілеспрямованими. Це можливість отримати досвід, услышать какие-то полезные советы о том, как побороть свое волнение на сцене, как себя вести естественно. И мы подготовили с артистом Мишей Герасимчуком вокально-хореографический номер. Это песня группы Queen «I want to break free». Учасниками фестивалю стали майже півсотні дітей з інтернатних закладів області, прийомних родин, дитячих будинків сімейного типу. Вони разом з волонтерами і артистами показали глядачам понад два десятки яскравих концертних номерів. А запорізький гурт «Хорта» присвятив одну зі своїх нових пісень фестивалю «Гармонія сердець». Музиканти презентували її під час заходу. Ми хотіли через цю пісню показати атмосферу всього фестивалю. І насправді хотіли б, щоб ми з вами, дорослі, приділяли увагу ось таким молодим талантам. І саме про це ця пісня, і саме для цього всі вони будуть виходити сьогодні на цю сцену. Організатори кажуть, під час підготовки до фестивалю діти змінювались буквально на очах. Головна ціль фестивалю – це ось допомогти тим дітям, які мають якісь сімейні проблеми, які там, у яких вдома якісь негаразди, через які вони потрапляють до реабілітаційних центрів або інтернатних закладів, у яких є там якісь проблеми зі здоров'ям, вроджені вади або набуті. Цей фестиваль допомагає їм повірити в те, що вони здатні досягати успіху. Діти, які з інтернатних закладів, ми дуже сподіваємося, що вони теж знайдуть свою родину сьогодні, тому що вони будуть показувати свій майстер-клас, розкриють свій потенціал, те, що вони мають. Тому як для нас, як для служби, це дуже здорово, що сьогодні об'єднаються і дорослі, і діти. Участь у фестивалі допоможе декому з цих дівчаток і хлопчиків знайти нову родину. За всі роки проведення заходу вже восьмеро діток виховуються в прийомних сім'ях. Анна Крамаренко, Микита Дейнега, телеканал Z.